Добрий вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість студії Ірина Осауленко, начальник служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, пані Ірино. Ми раді вітати вас в нашій студії. Давайте почнемо з того, яка ситуація сьогодні в області стосовно дітей-сиріт. Яка статистика? Чи збільшилась або зменшилась кількість таких діточок у нас в Миколаївській області? На краще у нас зменшення йде. Щороку у нас йде зменшення кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На даний час у нас таких дітей перебуває 3227 дітей, а це майже на 200 дітей менше, ніж в попередньому році. Взагалі-то і надання статусів таким дітям також у нас в цьому році зменшилось. Якщо в минулому році у нас було майже 450 дітей, то в цьому році 365 дітей. Але в той же час, коли ми надали 365 статусів, 408 дітей пішли до родин. Саме з кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які не охоплені сімейним вихованням. Тобто це із інтернатних закладів, і з закладів тимчасового перебування, це центри соціально-психологічної реабілітації. Та якщо вони, наприклад, перебували тимчасово в якійсь родині, родині родичів, опікунів і так далі. Надання статусів. Що це? Як це відбувається? Це саме та категорія дітей, яка залишилась без батьківського піклування. Це і позбавлення батьківських прав по відношенню до якихось дітей. Це і ті знайдені діти, у яких не вдалося встановити, де знаходяться батьки. Це і діти-сироти, у яких батьки померли. Та інші діти, які на даний час залишились без батьківського піклування. Наприклад, батьки в розшуку знаходяться. Або тривалий час знаходяться на якомусь лікуванні. Саме ця категорія дітей і є тією категорією, які відносяться до дітей-сирот, до дітей, позбавлених батьківського піклування. Ви знаєте, останнім часом, ну, раніше, кілька років, ну, років 10 тому, так, на вулицях було дуже багато дітей, які вже бракували сьогодні. Да, безпритульні. Безпритульні, так. А сьогодні їх немає. Так. Можливо, є, але ми їх не бачимо. А з чим це пов'язане? Адже, ну, скажімо так, стан в країні, економічний стан, ну, держава повернулася до цих сімей, по-перше, ввели допомогу цим сім'ям. Збільшилась допомога при народженні дитини, збільшилась допомога малозабезпеченим, багатодітним також здійснюють виплати. Матері, які самі виховують дітей, також отримують допомогу від держави. І тому батьки стали зацікавлені в тому, щоб виховувати своїх дітей, а не позбавитись їх. Як не як, але це є прибуток сім'ї. І зазвичай батьки ці за дитячі кошти і самі не ходять на роботу, наприклад, а займаються тільки вихованням своїх дітей. Ну, власне, чи можемо ми говорити про якісне виховання дітей? Адже сім'ї різні бувають. І різні той контингент, бувають, який до під ваш, да, пильний нагляд потрапляє, це ж неблагополучні сім'ї. Да. Зазвичай ці кожна держава, звісно, що якщо надає право використати батькам кошти, то і здійснює контроль за використанням цих коштів. І якщо контролем займаються взагалі та соціальні працівники, якщо соціальний працівник бачить, що використання коштів йде не за призначенням, тобто не за дитиною, не на дитину використовується, не її виховання, годування, утримання, то, звісно, що вживаються заходи, припиняються такі виплати, діти забираються сім'ї. Ну, різні бувають показники, коли дітей забирають з родини. І, звісно, що дають шанс батькам виправитися. Якщо цей шанс не використаний, то, звісно, що такі батьків або позбавляють батьківських прав, або здійснюють відібрання без позбавлення батьківських прав через рішення суду. Ну, сьогодні існують такі програми, я не знаю, ну, державні програми, так, щоб максимально кількість дітей
щоб вони виховували саме в біологічних сім'ях. Тобто робота з родинами, робота з батьками триває доволі серйозно, враховуючи те, що, звісно, ну, як ми бачимо, так, дітей-сиріт менше сьогодні. Власне, про цю роботу, як вона триває, що ви робите, як ви вмовляєте цих людей, батьків, щоб вони повернулися до нормального соціуму, так. Ну, по-перше, ми працюємо дійсно на попередження соціального сирітства. І, звісно, що для цього потрібно більше працювати з батьками. Якщо дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, потрапляє вже на облік служби у справах дітей, то це вже крайній випадок. Тобто з цією сім'єю вже працювали і фахівці соціальної роботи, і вже не один раз виходили і обстежували умови проживання в цих сім'ях. І якщо нема, звісно, що ніякого результату, то ці сім'ї беруться під особливий контроль і вживаються і заходи адміністративного навіть впливу, коли притягуються до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. Це відповідно за рішенням суду невеликий штраф, але все ж таки батьки його сплачують. Або це громадські роботи, може бути. Ну, це залежить від рішення суду. І тому, звісно, що така плідна наша співпраця і центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і працівників служби у справах дітей налаштована на попередження соціального сирітства, щоб у нас, звісно, що зменшилась кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і всі діти якнаймога більше залишились виховуватись саме в біологічних родинах. Але, на жаль, так трапляється, коли різні випадки бувають, коли дитина все ж таки набула цей статус. Ми також працюємо над тим, щоб кожна дитина не потрапляла до інтернатного закладу, а пішла до сімейних форм виховання. А це, ми знаємо, є опіка, прийомні сім'ї і дитячий будинок сімейного типу. Крім того, ще в сімейний кодекс внесено зміни саме про патронатні сім'ї. Патронатна сім'я – це така форма тимчасового влаштування дитини, де надається допомога як дитині, і в тому числі і медична, саме цими патронатними батьками, так і, звісно, що з батьками працюють на те, щоб дитина повернулася до родини, якщо є батьки. Але бувають такі випадки, коли нема батьків, наприклад, знайшли на вулиці. І щоб дитина не знаходилась в лікарні тривалий час, дуже тривалий час, поки будуть відновлені документи, поки буде відповідно здійснений розшук батьків, то саме ці патронатні вихователі і працюють над тим, щоб дитині зробити відповідні документи і попрацювали з ними медики. І, звісно, що надання інших видів допомоги, які потрібно на даний час цій дитині. І психологічна дитина почувалася себе в родині, в люблячій і гарній обстановці. Ну, до патронатних родин ми повернемося. Mm-hmm. Скажіть, будь ласка, от у мене таке запитання. Працюєте ви з біологічними батьками? Чи є прецеденти, коли люди дійсно поверталися до нормального способу життя і діти нарешті виховувались в належних умовах? Але або частіше все ж таки люди, які ведуть асоціальний спосіб життя, вони так і продовжують? Частіше продовжують вести асоціальний спосіб життя. Але все ж таки у нас є позитивні такі моменти, коли батьки поновлюються в батьківських правах. І ми, звісно, що сприяємо це для батьків, і, звісно, що повертаються діти до біологічних родин. Потім за ними, звісно, що ще спостерігаються деякий час, і якщо бачимо тенденцію на покращення, то ці діти знімаються з обліку служби у справах дітей. Сьогодні багато говорять про те, що треба позбавлятися такої форми виховання, як інтернатна форма. Чи працюєте ви також над цим тут в області? Звісно. Яка тенденція? Звісно, що перш за все, кожна дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, ми розглядаємо момент, щоб влаштовувати їх до закладів тимчасового перебування, таких як центри соціально-психологічної реабілітації. Щоб на час перебування в цьому закладі, а це щонайменше 9 місяців, дитина отримала реабілітацію, комплекс соціальних послуг, який їй на даний час потрібен, і в той же час –
попрацювали з батьками на налагодження, скажімо так, покращення обставин, яких у нас зараз опинилось, і, мабуть, закодувалися, якщо це батьки, які зловживали спиртними напоями, або відремонтували своє приміщення, в якому вони будуть утримувати дітей, або ще якісь зробили, вжили заходів для того, щоб повернути до родини свою дитину. Ну, власне, давайте тепер докладніше поговоримо про патронатну форму виховання. Угу. Наскільки я знаю, в Миколаєві ще таких сімей немає. Немає. Але в Україні в цілому прецедент є. Так. Чим ці родини відрізняються від інших? І, власне, ну, я розумію, що дитина має знаходитись в... Щоб атмосфера була сімейна, так. Але все одно стрес. І для дитини, звісно, і для тимчасових, наскільки я розумію, батьків, да. Так? Власне, якось має бути, ну, підготовка, психологи мають серйозно працювати. Обов'язково. І з дітьми, і з батьками. Обов'язково. По-перше, хочу спочатку почати з того, що, як би то не було, ми завжди виходимо з, скажімо так, з позиції дитини. Як дитині буде краще, де їй буде краще, які її найкращі інтереси в даному випадку. І вже було встановлено, що дитина, якщо потрапляє в заклад, де багато дітей, у неї є така стривожність, так, що її залишили і її більше ніколи не заберуть батьки. А коли дитина потрапляє в родину, і з нею постійно працюють батьки, вона бачить, що тільки їй уділяється увага, приділяється увага, і батьки налаштовують на те, що якщо є батьки, які дійсно, що біологічні батьки, які бажають повернути собі дитину, наприклад, сталася в родині пожежа. І щоб дитина почувалася себе нормально, продовжувала навчання, наприклад, або, мабуть, їй потрібна була медична допомога, то, звісно, що ці патронатні батьки б допомагали цій дитині як психологічно, так і матеріально, виховували б її, годували, так і інше. В той час батьки налагоджують свої побутові умови для того, щоб повернути дитину. Ну, я не знаю, ну, батьки ж десь мешкають, ну, я навіть не уявляю, як я іншій родині можу віддати свою дитину. Хочу сказати, дай Боже, щоб ніхто не потрапляв в таку ситуацію, але ситуації бувають різні. Так. Почну з того, що ж таке патронатні сім'ї, да? Хто вони такі можуть бути. На даний час внесено зміни до сімейного кодексу, в якому чітко зазначені і мету патронату, і хто може бути патронатними вихователями. Кратко скажу, що це повинно бути, по-перше, громадяни України, які мають вищу освіту і обов'язково мають потенціал виховання дітей. А як перевіряється наявність цього потенціалу? Ну, це власне діти. Це, по-перше, це те, що ми можемо документально засвідчити, а інше, це обов'язково ці батьки проходять курси, на яких і виявляється, є потенціал виховувати дітей чи немає. Є змога взяти в будь-який час будь-яку дитину, чи немає, чи є якесь негативне відношення до дітей різної статі або відношення до захворюваності у дітей. Чи кількості, наприклад, хтось не побоїться взяти зразу 5 дітей, а хтось каже, мені тільки потрібно діти старшого віку, бо з немовлям я не можу впоратись. Ну, наприклад, різні бувають ситуації, тому цей батьківський потенціал обов'язково розраховується. Але і готується для того, щоб потенційні батьки патронатні розуміли, що в будь-який час їм можуть привезти дитину з вулиці і їй потрібно надати комплекс послуг. Тобто, якщо потрібно це і відмити, і нагодувати, і надати медичну допомогу завдяки нашим сімейним лікарям або іншим спеціалістам,
І звісно, що це і допомога фахівцям соціальної роботи для подальшої роботи із сім'ями, налагодження контакту батьків і дитини, та інших потрібних для дитини на той час послуг. Ну, діти різні бувають, і має бути терпляче ставлення до дитини, мало відмити. Діти так. можуть бути з певним характером, звичками. І не завжди позитивними звичками. І, наприклад, бувають такі випадки, я вже знаю досвід інших областей, а це Київська область, місто Київ і інші є города України, в яких є декілька патронатних сімей. Ці патронатні сім'ї, вони функціонували за рахунок благодійних організацій, але держава розглянула цей проєкт і ввела також фінансування на ці патронатні сім'ї. Тобто батьки ще отримують обов'язково. Ну, скажімо, назвемо це зарплатнею. Так, зарплатня. І звісно, що ця зарплатня є оплачувана дуже добре. Наприклад, коли дитина перебуває в патронатній родині, то патронатний вихователь отримує майже 8 тисяч заробітної платні в місяць. Нічого собі. Так. А якщо, наприклад, цієї дитини на даний час немає, скажімо так, маленька відпустка у цих батьків, то півтора прожиткових мінімумів, це 2400, виплачується батькам також за те, що вони готові в будь-який момент. Будь-який момент прийняти дитину. А якщо не виходить знайти контакт з дитиною, чи батьки спеціально готують до того, щоб вони вміли розуміти? Обов'язково готують, перед цим готують обов'язково. Знову ж таки, ми не так, що раз сьогодні і завезли, і кинули цю дитину, ні. Це обов'язково повинна співпраця бути з цими патронатними батьками. Це укладається спеціальний договір про патронат над дитиною, прописуються конкретні умови, які виконуються цією сім'єю. Тобто це свідома людина. А, наприклад, які умови? Відповідно договору, це потрібно створити умови для будь-якого віку дитини. Тобто, якщо це немовля, то також повинна бути окрема кімната, де можна буде розмістити цю дитину. Це повинні бути іграшки, бажано за віком. Але оскільки діти бувають різного віку, то звісно, що сьогодні у нас немає потреби, наприклад, в іграшках для дітей молодшого шкільного віку, завтра вона є, тому батьки повинні забезпечити. Тобто має бути якісь фінансові спроможності теж у родини? Так, звісно, що. По-перше, крім освіти і такого іншого, у батьків-вихователів, у патронатних батьків, патронатного вихователя, якщо правильно говорити, так, повинна обов'язково бути хтось, хто б допомагав. Тобто це може бути хтось з подружжя або старші повнолітні вже діти, які надають свою згоду, наприклад. Бабуся. Дід, бабуся, якщо теж вони можуть. Відповідають віку і за станом здоров'я також можуть допомагати. Дід, бабуся також можуть бути різного віку, і 45 років, так, і можемо говорити за 90-річних батьків. В той час, коли, наприклад, патронатний вихователь вирішує якісь справи щодо дитини в установах, в цей час з дитиною хтось повинен обов'язково перебувати. Тому такі от помічники обов'язково повинні бути в цієї родині. Крім того, звісно, що потрібно зібрати відповідний пакет документів, які збираються на опіку. Тобто ми повинні показати, що у нас є житло, саме патронатний вихователь, що він забезпечений житлом, що у нього за півроку було достатньо заробітку, що, звісно, що не перебуває ні на якому обліку, наприклад, наркодиспансері чи у психіатра та інші необхідні для цього документи. А чи обов'язково має бути повна родина? Чи там або мати, або батько один може взяти?
Оскільки в сімейному кодексі чітко це ще не прописано, а в проєкті постанови Кабінету міністрів про патронатну сім'ю чітко також не зазначено, і взагалі-то вона ще не затверджена, то я не можу сказати в повному увіренності в тому, що да, дійсно це повинна бути обов'язково сім'я. Я вважаю, що може бути і одна особа, але обов'язково в неї повинна бути потенціал виховання дітей. Але ж переваги, напевно, надаються саме повній родині, так. Тому що це і приклад так, для так, дитини. Да. А, скажіть, будь ласка, якого віку діти можуть потрапляти до таких родин і на який термін? Так, слушне дійсно запитання. Якщо в заклади тимчасового перебування ми можемо влаштувати дітей від 3 до 18 років, то це саме в патронатній сім'ї ми можемо влаштовувати від 0 дітей, тобто від самого народження. Від самого народження до 18 років. Це, звісно, що така категорія дітей. І хочу звернути увагу, що це не обов'язково здорові можуть бути діти. Це діти можуть бути із різними захворюваннями. І також на це повинні бути готові ці патронатні батьки. А якщо дитині настільки сподобається в цій патронатній родині, що вона не захоче повертатися до своїх батьків, які неналежним чином до неї ставляться. Скажімо так, обов'язок патронатного вихователя і є в тому, щоб він не приручив до себе дитину, а зробив все для того, щоб дитина повернулася до батьків і була налаштована на повернення. І звісно, що батьки, як би там не були, але біологічні батьки, саме кращі батьки для родини вважаються і в конвенції, і взагалі те родинне виховання своїх батьків найкраще. Ну, тим не менш, ви відслідковуєте, подібні вам служби також в інших містах, відслідковуєте, як ставляться до дитини, чи комфортно їй в цій родині, чи добре за нею доглядають, так? Так, обов'язково. Патронатних сімей у нас ще не було в Миколаївській області, але ми сподіваємось на те, що такі сім'ї у нас все ж таки будуть і виявляться бажаючі взяти. Поки що бажаючих нема. Так. Але верніше я б сказала так, звертались вже за роз'ясненнями, але люди, які подали пакет документів, ще таких не виявилось. Але у нас є багато прийомних сімей, 35 дитячих будинків сімейного типу, 169 прийомні сім'ї. І ще є така форма, як опікунські сім'ї. І звісно, що обов'язково за цими дітьми в цих сімейних форм виховання здійснюється нагляд за утриманням і вихованням дітей. І якщо є порушення прав дітей або їх інтересів, то звісно, що вживаються заходи або на покращення і робляться зауваження цим родинам, або діти просто виводяться з цих сімей. Якщо ми поговоримо про інші сімейні форми виховання, що ще є в Миколаївській області, наскільки охоче беруть дітей і які ці діти? І за віком, і за, соціальним статусом? Так, пріоритетна форма виховання – це усиновлення. І звісно, що ми більше налаштовані, щоб кожна дитина все ж таки пішла під усиновлення. Особливо... Тоді є соціальні гарантії у дитини. Так, такі звісно, найбільші. Звісно, кандидатів усиновлювачів дуже багато. Але з кожним роком стає все менше і менше таких маленьких дітей, які підлягають усиновленню. Оскільки різні бувають фактори, і звісно, що маленькі діти, вони такі популярні, користуються більш попитом серед усиновлювачів. Але останнім часом розглядається і питання щодо усиновлення дітей старшого віку. Наприклад, якщо ми казали, що десь років 5 тільки дітей брали від 0 до 5, то на даний час вже розглядається і до 14 років. І дітей великих родинних груп, і двоє, і троє дітей. В минулому році у нас було
усиновлено одну родинну групу з трьох дітей громадянами України. А в 2015-му таких родинних груп було три. Крім того, ще усиновлюють і родинні групи, де є по двоє дітей. І це не обов'язково маленького віку. Тобто ця тенденція на усиновлення великих дітей також є, оскільки маленьких, ну, дуже мало у нас є. Крім того, крім усиновлення, є ще така форма влаштування – це опіка і піклування. Зазвичай це родичі, да, з родичів беруть під опіку або піклування. І тому, звісно, що коли дитина набуває статус, служба у справах дітей вживає заходів, щоб знайти всіх родичів, знайомих, які були дотичні до цієї дитини, і влаштувати до знайомих і родичів. І ще дві форми – це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. На жаль, в минулому році скоротилося створення таких сімей, не виявилося багато бажаючих створення в цих сімей, але існують і продовжують існувати ті сім'ї, які були вже створені. Плідною роботою на базі двох прийомних сімей в минулому році було створено два дитячих будинки сімейного типу. Туди були довлаштовані діти. Крім того, було ще 10 прийомних сімей створено, яких також пішли діти. Добре, у нас залишилось буквально кілька секунд, скажімо так, куди звертатись, якщо родина хоче стати патронатною родиною. І що для цього треба? В кожному районі є служби у справах дітей, а також центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І, звісно, що можна звертатися до цих фахівців. Вони нададуть первинно це консультацію, що необхідно для створення будь-якої форми влаштування дитини. А потім вже збирається пакет документів, вам допомагають, якщо потрібно в цьому. І, звісно, що допомагають і в підборі дітей в подальшому. Ми сподіваємось на це. Що ж, будемо і ми сподіватися на те, що люди відгукнуться і створюватимуть такі патронатні сім'ї. Я дякую за те, що завітали до студії. Бажаю так, успіхів дякую. Вам у вашій роботі, це надзвичайно важливо. Дякую. І на все добре вам. Зустрінемось в ефірі. Да, до побачення.